Їх музика переповнена чуттєвістю, енергією любові, краси та юності. Симбіоз чоловічого та жіночого виливається у звучання клавішних та струнних. Дорівною з концертною програмою «Together» завітали український піаніст неокласик Єгор Грушин та його дружина, віолончелістка Роксолана Грушина. Подружня пара дала у Рівному два концерти. В основі композиції з нового, ще не виданого альбому і трьох попередніх, але у свіжому аранжуванні та новому звучанні двох сердець. Взагалі ми колись в Рівному вже виступали дуетом, але це не була повноцінна програма. А оскільки нам було це дуже актуально і воно дуже нам відгукується, зараз мати такий дуетний склад, тому ми зробили таку програму суто на два інструменти і назвали її як нашу одноіменну композицію «Together», бо означає «разом». І ми виконуємо разом, і записували разом, і придумували разом. Двох, так. Тому так і назвала, так ідея виникла. І люди давно вже просили насправді такий склад, тому що вони якби вже не раз нас чули і хотіли почути. В курсі ситуації. Так. Їх спільна музика нагадує єдине дихання, вона чуттєва, ніжна і водночас дуже сильна. Подружня пара розповідає, процес створення композицій – це не лише праця, а й шлях до порозуміння заради кращого результату. Коли ми творимо, у нас є там, бувають якісь там… Моменти, да, не те, що на порозуміння, спочатку кожного дві амбіційні людини, у кожного є своя думка. Та, але ми все одно доходимо спільного, потім знаходимо якесь спільне рішення цих всіх ситуацій, але це творчі ситуації, це не побутові. Тому насправді ми от саме завдяки цьому, що у кожного є думка, як зробити краще, да, ми потім приходимо до такої спільної якоїсь рішення, і воно виходить найкраще, як тільки може бути. Рівняни музику двох сердець слухали, затамувавши подих. Зараз я вражена тим, що музика дуже ніжна, дуже світла. Я дивлюсь на цих обох людей, і мені здається, що вони – це є та сама музика, яку вони передають ось своїми ручками. Дуже мені сподобалось поєднання інструментів, мені сподобались їхні самі… Вони самі, вони немовби очима грають цю музику, підказують одне одному. Після двох концертів до Рівного Грушини обіцяють повернутися ще, але вже з новим спільним альбомом, над яким зараз і працюють. Ірина Лаговська, Артем Лаговський. Випуск новин.